це дивно. Це я вас не пропущу, ви не одягнете маску. Паша, піду так. Одно. Маска, попитися. Настя, маска по 2,90. Прошу? Маска у вас є? Я це купляю, маску не купляю. Я розумію, я вас не можу пропустити без маски. Я теж нічого не знаю. Мене не стосується ваша справа. Що ми робимо? Ви мене будете спробувати? Ні, без маски не будемо. Що це за дискримінація? Люб, поклич охранника, будь ласка, за маску об'яснити. І він вже мені казав, я проігнорував його. Що там? Маску. Не хочуть маску. Вдягніть, будь ласка, маску. Не проверте, шкоді. Не ну, я розумію, але нічого не можу вам допомогти. Смисли, чи? Ну, то оставляйте товар і до побачення. Ні, я прошу служити. Це їжа, яку я хочу. Ні, ми не будемо обслуговувати без. Зараз провірки ходять. Ви ж самі знаєте, що людей штрафують. Ні. Це принципово, чи як вони хочуть? Я не знаю. Я не можу. Ви мене не можете примусити. Отпускай. Хай буде на цей. Ну, прийде провірка, то будемо ходити. Я не можу пропускати. Я нічого не можу. Просто їсти все. 15,80.